Командір цим займається, ми допомагаємо, наші зварювальники працюють. Вони все шукають матеріал, ну всі разом, щоб все робить. Якщо там є чим займатися, люди будуть займатися тим, чим є, бо спорт є спорт. Якщо бачиш займатися, то з цього виходить, що які курять, грубо говоря, ну і є вживання спортивних напоїв, бо що нема цим займатися. А зараз з допомогою цих спортивних споруд, спорт, як кажуть, є спорт.